В Україні пройшла найбільша профільна виставка сільськогосподарської техніки. Шостий рік поспіль Кропивницький приймає «AgroExpo». Виставка проходить під патронатом Міністерства економічного розвитку і торгівлі України та Міністерства аграрної політики. Цього року площа виставкового комплексу зросла до 125 тисяч квадратних метрів. Значну її частину займає відкрита виставкова зона з ділянками для демонстрації техніки в дії. Парковку, зважаючи на ажіотаж, розширено до 5 тисяч місць. Суммарно 125 тысяч квадратных метров. Это самая большая выставка в Украине. Она входит в десятку самых больших выставок Европы. Это единственная выставка, где вы можете практически увидеть всех производителей украинской сельхозтехники. От маленьких до самых больших. И они могут представить всю свою линейку. А соответственно, покупатель, сельхозпроизводитель СХ-продукції, фермер може приїхати і вибрати цю техніку. Не оминають подію навіть автомобільні компанії. Цього року одразу декілька офіційних дистриб'юторів збудували подіуми, аби продемонструвати модельний ряд авто, який зможе зацікавити компанії, які займаються сільськогосподарським бізнесом. На виставці були представлені легкові автомобілі і позашляховики відомих світових брендів. Mercedes, Lexus, Volkswagen, Toyota, Mitsubishi, Peugeot, Opel та інших. Крім того, кожен день на спеціально облаштованому полігоні проходять тест-драйви, де кожен охочий може власноруч випробувати новинки світового автопрому. Та все ж головні експозиції стосувалися саме сільськогосподарської сфери. Харківський тракторний завод презентував на виставці модель ХТЗ-248К загального призначення. Інженери встановили на машину 6-циліндровий 6,7-літровий турбодизель з системою впорскування пального Common Rail виробництва компанії Iveco. Цей мотор розвиває потужність 240 кінських сил. Сейчас вы видите на выставке трактор ХТЗ-248К. Это новая модель, которую мы сделали в этом году. Что собой подразумевает этот трактор? Это трактор с двигателем Iveco. Двигатель Iveco знают все, то есть пользуют, и этим двигателем устанавливают на все мировые бренды. New Holland, Case, Caterpillar, Challenger, то есть все пользуются этим двигателем. Харьковский тракторный завод решил тоже в стороне не стоять и воспользоваться данной ситуацией и установили этот двигатель. У порівнянні з традиційними моторами для цього виробника агрегат Iveco показує кращі показники паливно-економічності до 15%. Крім того, ці мотори мають інтервали ТО 600 мотогодин, що втричі більше, ніж у конкурентів. ХТЗ-248К також отримав модернізовану коробку передач з удосконаленою системою очищення мастила. Тут встановлено новий фільтр зі збільшеним терміном служби до 500 мотогодин. Всередині кабіни підресорене крісло, яке можна налаштувати під вагу водія, регулюється також і рульова колонка. Перероблено розташування органів керування. При запуску в серійне виробництво ціна на новий трактор становитиме близько 2 мільйонів гривень. Харківський тракторний завод бере участь у державній програмі підтримки аграріїв, яка дозволяє фермерським господарствам при купівлі цієї техніки зекономити 40% від вартості, а аграрним підприємствам – чверть від ціни. Один з провідних українських виробників сільськогосподарської техніки «Лозівські машини» презентував інноваційну лінійку ґрунтообробних агрегатів, орієнтованих на всі типи землеробства і будь-які види ґрунту. Крім того, на спеціальному полігоні компанія продемонструвала роботу своєї продукції. Зрештою, саме демонстрація найкращим чином може показати високу продуктивність і якісну ґрунтообробку, підтвердивши всі проектні характеристики. У стаціонарній експозиції компанія «Лозівські машини» виставила як новинки, так і вже знайому для клієнтів продукцію. Сегодня на стенде представлены образцы предпосевной культиватор шириной захвата 8 метров, КПО-8, стерневой культиватор интенсивный 4-метровой ширины захвата, короткая дисковая барана 6-метровой ширины, тяжелый дисковый агрегат 8-метровый ТДА-8. И на одном шасси представлена новинка прошлого года – это тяжелая зубовая барана и шлейфовая барана. Як зазначають керівники компанії, «Агроекспо» – це хороша можливість для проведення ряду переговорів з представниками українських агрохолдингів. До того ж, техніка лозівських машин бере участь у державній програмі фінансової підтримки українських сільгоспвиробників. Агрохолдинги можуть придбати знаряддя вітчизняного бренду і отримати 25% компенсації, а фермери можуть відшкодувати 40% вартості. Холдинг ВК Технополь з Кропивницького також представив техніку власного виробництва. Новинка цього року – шлейфова гідравлічна борона БШГ-9. На сьогодні компанія ВК Технополь є відомим в Україні та за кордоном заводом-виробником, який пропонує сучасні моделі культиваторів, зручні та практичні гідравлічні борони, роторні борони і подрібнювачі, які підходять для різних ґрунтів. Уся техніка перевіряється відділом контролю якості і тестується на власних полях. Українські та зарубіжні землі вже обробляють понад 1100 культиваторів, 1200 борін і майже 1500 подрібнювачів. Також компанія «Технополь» є офіційним представником японського бренду «Кубота». І на своєму стенді вона представила широку лінійку тракторів цієї марки. Трактори «Кубота» оснащені дизельними двигунами нового покоління, які мають низький рівень шкідливих викидів. Водночас ці машини мають хорошу маневреність і прохідність різними типами ґрунтів. На сьогоднішній день ВК «Технополь» представило 13 одиниць техніки власного виробництва. І ми в цьому році стали офіційними представниками тракторів «Кубота», представили на виставці 3 трактора «Кубота». На сьогоднішній день нас посетило дуже багато відвідувачів, які були дуже зацікавлені нашою технікою, були заінтересованості, були продажі з виставки. Ми, в принципі, задоволені результатом сьогоднішнього дня. З-поміж автомобільної техніки аграріям також було на що звернути свою професійну увагу. Зокрема, спеціалізовані тягачі та вантажні автомобілі, що призначені працювати в полях. Наприклад, повноприводний тягач Mercedes-Benz Arocs 4х4. Його основне призначення – доставка врожаю від комбайна до сховища. Arocs обладнано аграрними шинами з низьким тиском, на яких тягач може виїжджати безпосередньо на поле. Установка таких шин можлива за рахунок високого кліренсу і збільшених колісних арок, чого немає в стандартних тягачах. До того ж, модель оснащено повним приводом з можливістю блокування диференціалів, що значно полегшує пересування у складних бездорожніх умовах. Що стосується легкової техніки, то головну увагу автоімпортери приділили повноприводним і прохідним моделям. Головними героями експозиції бренду Kia став рестайлінговий кросовер Sportage та оновлений Sorento. Сегмент екологічних авто представляв Kia Niro. Компактний клас представляв молодіжний кросовер Stonic. Бренд Chery привіз весь свій модельний ряд, який нині складається фактично лише з кросоверів Tigo. Люксовий сегмент автомобілів був презентований на Агроекспо виробниками Lexus та Mercedes. Загалом у 6-й міжнародній агропромисловій виставці «AgroExpo 2018» беруть участь понад 600 профільних компаній. За 4 дні організатори зібрали понад 35 тисяч відвідувачів.